Вітаю! У студії Яна Кондратєва з останнім прогнозом погоди у цьому році. Святкові вихідні обіцяють бути не дуже, але морозними. В останній день року, суботу, 31 грудня, очікується хмарна погода. Опадів не передбачається. Температура повітря вночі становитиме мінус 4. В день синоптики прогнозують 3 градуси морозу і, можливо, вигляне сонечко. Вітер помірний до 6 метрів за секунду, атмосферний тиск підвищений. У новорічну ніч очікується невеликий сніг, мінус 3 в день. 1 січня вже у 2017 року температура повітря становитиме 0 градусів. Атмосферний тиск повернеться до норми, вітер послабне до 3 метрів за секунду. А гарно почуватися на ранок після новорічної ночі та й впродовж усього наступного року допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Область на новорічні вихідні чекає похмура погода. Подекуди буде зриватися сніг. У Марганці та Нікополі мінімальна температура вихідними впаде до мінус 3. Максимум очікується мінус 1. Перший день нового року, ймовірно, порадує снігом. Як і в Кривому Розі, і в Жовтих Водах. Щодо температурних показників, вони коливатимуться від мінус 4 до мінус 1. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді мінімально стовпчики термометрів зафіксують 4 градуси морозу. Максимально повітря прогріється до 0. І це вся погодна інформація у цьому році. Щиро вітаю вас з Новим роком, нехай він буде яскравим, наповненим враженнями. Нехай у ньому не буде місця для лиха і негоди. Святкуйте з розумом і будьте здорові. Зустрінемось у 2017-му.